Вирішили нажитися на безпорадній пенсіонерці. На Вінниччині компанія з двох молодиків у масках проникли до будинку 80-літньої жінки, побили її та нанесли кілька ножових поранень, вимагаючи гроші. Потерпіла віддала нападникам усі свої збереження – 15 тисяч гривень. Отримавши бажане, зловмисники втекли. Утім, вже зранку їх затримали правоохоронці. Детальніше розкажемо далі. Ось перерізав, вона мені стиснула, пальця перерізав. І ось тут. Перерізав. 80-річна пенсіонерка показує численні ножові поранення та розповідає про події, що сталися напередодні. Бах на мене! Я головою в стіну, а ноги получилися в мене такою, тако лежала. Баба, віддай гроші, баба! До її будинку вірвалися в масках. Потрапили до помешкання старенької вони через вікно, знявши віконну раму. Нападники розбудили бабусю, почали бити її та вимагати гроші. Постраждала показала, де тримає заощадження. І хоча частину коштів вона тримала при собі, проте довелося віддати зловмисникам усе. Бо один із них приставив їй до горла ніж, а потім завдав порізів. Ну це я сама винна, бо я ніж видирала. Він каже, це ви не самі, це ви самооборону робили. Я б могла від ножа відбитися. Де я від ножа би відбилася? Показую, давай мені гроші, як ви там у віранді, у банці стоять. Зловмисники забрали у пенсіонерки 15 тисяч гривень. З повними кишенями награбованого вони втекли. Тим же під ранок їх затримали поліцейські на території району. Почувши це, потерпіла не стримала сліз. Наш тульчинський подзвонив, що їх зачинили. Зачинили? Так. Затримали, помістили до ІТЦ. Ось це ночок, спасіба тобі. Після скоєння злочину нападники поїхали до міста розважатися. Там їх через кілька годин і затримали. Зловмисники зізналися у скоєному. Вона спала, ми залізли. І вона сказала, де гроші, а вначальні не були в неї в руках, вони забрали в неї ці гроші і все. А ножом погрожували? Ножом погрожували, напали. В ході проведення оперативно-розшукових заходів даних осіб було затримано в місті Тульчині. Наразі даним особам оголошено про підозру та вирішується питання про міру запобіжного заходу тримання під вартою. Нападниками виявилися 25 та 28-річні жителі району. За скоєння злочину їм обом загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».